Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення Буковини програма «Сьогодні». Головне, у студії для вас працюють ведучі Максим Клінчук та Марія Мороз. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. У Чернівцях виборча комісія завершила підрахунок голосів на місцевих виборах. Хто проходить до другого туру виборів мера? В обласній лікарні встановили газифікатор для подачі кисню. Про це і не тільки далі в ефірі. У Чернівцях завершили підрахунок голосів на місцевих виборах, однак ще не оголосили результати виборів до міської та обласної рад. Чернівецька міська виборча комісія впродовж 11 днів перераховувала голоси з дільниць. Вчора ввечері члени територіальної виборчої комісії прийняли рішення опрацьовувати бюлетені лише до обласної ради, а сьогодні проголосували за те, аби не перераховувати ще 4 дільниці. Ніяких порушень при перерахунку не було виявлено. Це говорили члени ТВК. І вони ж внесли пропозиції в зв'язку з тим, що немає ніяких порушень. Щоб не тратити часу, треба закінчувати вибори, ми прийняли це рішення. Дане рішення є доволі сумнівним, тому що виборчим кодексом чи якимись іншими законодавчими актами не передбачено внесення змін територіальної виборчої комісії до своїх попередніх рішень. Тобто рішення вже було ними прийняте на підставі тих чи інших причин по кожній конкретній дільниці. Раніше Центральна виборча комісія зобов'язала Чернівецьку комісію завершити підрахунок голосів та встановити результати виборів до півночі 11 листопада. Зі скаргою про затягування до ЦВК звернулась політична партія «Єдина альтернатива». У коментарі Суспільному голова міської комісії Сергій Ключук сказав, що підрахунок тривав довго, бо частина членів комісії захворіли на COVID-19 і їх заміняли. До другого туру виборів мера Чернівців проходять кандидат від партії «Єдина альтернатива» Роман Клічук та кандидат від команди Михайлішина Віталій Михайлішин. За них проголосувало найбільше виборців. Результати опівночі оголосила Чернівецька виборча комісія. Другий тур голосування відбудеться 29 листопада. Розповідаємо, що відомо про кандидатів. За підсумками голосування в день виборів жоден із кандидатів не отримав більше половини голосів виборців. До виборчої бюлетені для повторного голосування має бути включено Клічук Роман Васильович, Михайлішин Віталій Михайлович. У другий тур на виборах мера Чернівців прийшли Роман Клічук та Віталій Михайлішин. За Клічука проголосували понад 15 тисяч виборців – це 27%. За Михайлішина – майже 12 тисяч, що перевищує 21%. Понад 10 тисяч голосів отримав відсторонений міський голова Олексій Каспрук. Про це на засіданні виборчої комісії повідомив голова Сергій Ключук. Роман Клічук вперше балотується в мери Чернівців. Він приватний підприємець, понад 20 років володіє фірмою «Рома», є власником декількох ресторанів. Був депутатом обласної ради та членом виконкому міста. У грудні минулого року в інтерв'ю виданню «Версії» Клічук говорив, що не хоче займатися політикою. Не уявляю собі, як би я ходив і агітував «Голосуйте за мене, бо я такий класний». Раніше у коментарі Суспільному сказав, що вирішив висуватись, бо його на праймеріс обрала команда. Вирішив не я особисто, це команда вирішила, за мене проголосувала. Я розумію, що маю взяти відповідальність і люди в мене вірять. 15 жовтня в етері місцевого телеканалу ТВА вийшла передача, у якій Клічука звинуватили у несплаті податків та продажі алкоголю з нефіскальними чеками. Позиції кандидата у випуску не було. Партія звернулась до телеканалу щодо спростування інформації. Клічуку запропонували взяти участь у прямому етері, втім він не прийшов. Натомість звернувся до суду з вимогою стягнути з медіа 1 000 000 гривень компенсації за моральну шкоду. Ми працюємо офіційно, ми є платниками по податків найбільшими в Чернівецькій області. Тобто видають нефіскальні чеки чи не видають? Не ведуть. Ці чеки, які вказані, це чеки не з мого магазину і не зрозуміло, звідки вони його взяли. У 2018 році Клічук був членом партії «Самопоміч», посів 100-те місце в списку партії на виборах до парламенту. У 2015-му фінансував партію «Народний контроль». Про це в етері ТРК Буковина сказав кандидат у депутати від цієї партії Андрій Олійник.
Втретє на посаду очільника Чернівців балотується Віталій Михайлішин. Зараз він очолює фракцію «Рідне місто» в міській раді. Водночас на цих виборах висувається від партії команда Михайлішина. Вперше до міськради балотувався у 2010 році від партії регіонів. Після відставки тодішнього мера Миколи Федорука 3 роки виконував обов'язки міського голови. Тоді в Чернівцях запустили соціальні проїзні, за якими пенсіонери безкоштовно їздили громадським транспортом. Під час Революції Гідності до будинку Михайлішина прийшли активісти, вимагаючи відповісти, чи підтримує він дії Януковича. Це відбувалось вже після побиття студентів на Майдані. Ви за президента Януковича, так чи ні? Тобто, Хочете знати мою позицію? Да, я за президента Януковича. Все, дякую. Да, я член партії регіону. ви не виходите? Не виходжу. Я не виходжу. Я в першу чергу. Вам соромно, а мені не соромно. На запитання Суспільного, чи шкодує про ці слова зараз, Михайлішин відповів, що не підтримував насильство. Я підтримував завжди законні дії. Все, що в межах законодавства, я завжди підтримував. А те, що насильство, я ніколи не підтримував і підтримувати не буду. Та я не був за Януковича, я був проти того, проти цих дій і виступав постійно проти тих дій, що били тоді в той час, розігнали студентів на Майдані. Михайлішин тричі балотувався до парламенту та двічі в мері міста, втім жодного разу не переміг. На цих місцевих виборах кандидата звинуватили у ймовірному підкупі виборців. На забігу Садогурська миля він подарував велосипед. Там агітували за його команду. Спостерігачі опори звернулись із заявою до поліції, сказав Суспільному координатор громадянської мережі Богдан Старик. Водночас, за словами Михайлішина, він просто вручив велосипед після розіграшу і не знає, за чиї гроші його придбали. Раніше опора повідомляла, що Віталій Михайлішин найбільше піариться серед потенційних кандидатів в мери. А син Героя Небесної Сотні Василя Аксенина засудив заяву кандидата про те, що він бере під особистий контроль добудову пам'ятника Героям Небесної Сотні. Алла Подлєсна, новини на Суспільному. Продовжить програму «Сьогодні головне» та анонсує тему сьогоднішніх студій з гостями моя колега Марія Мороз. Машо, тобі слово. Дякую, Максиме. Після короткої реклами у наших студіях ми поговоримо про підсумки підрахунку голосів на місцевих виборах та про вакцинацію від грипу. Також нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви маєте можливість поставити запитання чи висловити свої думки з приводу теми ефіру. Для цього напишіть повідомлення на наш студійний Viber за номером 099 228 57 65. Номер мобільного Viber ви також можете бачити на своїх екранах. Найцікавіші питання та думки я озвучу протягом ефіру. Не перемикайте. У Чернівцях завершили підрахунок голосів на місцевих виборах. Чернівецька комісія протягом 11 днів перераховувала голоси. Про виборчий процес на Буковині та про роботу виборчої комісії говоримо сьогодні з Богданом Стариком, координатором спостереження громадянської мережі «Опора за виборами» у Чернівецькій області. Богдане, вітаю у студії. Дякую, що долучився до розмови. Доброго вечора. Отже, розпочнемо з твоїх слів. Після дня виборів, коли ти характеризував виборчий процес на Буковині, ти сказав, що вибори пройшли демократично та чесно. От зараз завершився підрахунок голосів. Що можеш сказати, чи пройшли вибори демократично та чесно, і чи фіксувала опора значні чи незначні порушення під час підрахунку? На щастя, якось кардинально моя думка не змінилася з моменту, коли завершився день голосування. Так, власне, був на другий день, здається, після дня голосування у вас на ефірі. Так. Можу констатувати те саме. Вибори відбулись демократично, чесно та доволі прозоро. Якихось значних порушень чи то фальсифікацій ми не помічали, не фіксували. Проте, я думаю, кожен, хто живе в Чернівцях і в області, помітив, наскільки довго в нас встановлюються результати. Так, вже минуло майже 2 тижні.
Вже більше 2 тижнів навіть минуло, так, з дня голосування. Ми досі не маємо результатів конкретних з виборів жодної ради, ні міської, ні обласної, ні районної. Цей процес вже начебто наближається до завершення, проте ніяк ми не переступимо цей поріг і не дізнаємося прізвища нових депутатів. Процес був дуже тривалий вже в Чернівецькій територіальній виборчій комісії, власне, через те, що дільничні виборчі комісії доволі довго здавали протоколи. Перші протоколи уточнені, відповідно, комісія доволі пізно дійшла до перерахунку голосів на дільничних виборчих комісій, і на перерахунок потрапило доволі багато комісій. Так, ми мали 21 комісію, на якій треба було здійснити перерахунок. Цей процес був довгим, тривалим, ми за ним спостерігали весь цей час. Вже буквально кілька днів тому до нас приїхали представники Центральної виборчої комісії, щоб тим чи іншим чином допомогти налагодити роботу комісії. В кінцевому результаті територіальна виборча комісія Чернівців внесла зміни до свого рішення про перерахунок, і перерахунок на деяких із дільниць не був виконаний. Так, вони вирішили прийняти за основу протоколи, які принесли дільничні виборчі комісії. Ми поки опрацьовуємо, намагаємося дати якусь оцінку цьому рішенню, яке прийняла ТВК, тому що воно є доволі неоднозначним насправді. Ми чекаємо завершення безперервного засідання, яке триває з 25 жовтня, щоб взяти копію цього протоколу і зрозуміти, в першу чергу, які були підстави відправляти ці комісії на перерахунок, чому вони, власне, потрапили. Тому що причини можуть бути дуже різні. Для прикладу, деякі комісії потрапляли на перерахунок через те, що в них були проблеми з пакуванням виборчої документації. В деяких були проблеми з цифрами в протоколах. Були випадки, коли дільнична виборча комісія приносить 2 протоколи. В одному протоколі були одні цифри, в іншому протоколі були інші цифри. І ТВК не могла встановити, які з цих цифр є правильні і чому між ними є взагалі якісь розбіжності. Так? Тому ми хочемо подивитися от ті дільниці, які не перерахували в кінцевому результаті, яка була причина, чому вони потрапили на перерахунок, і чи це не буде проблеми. На результати виборів. Так, власне. Поки ми не бачимо цього протоколу, цих причин, ми не можемо стверджувати, що це якимось чином повпливає чи не повпливає на результат виборів, які ми от-от маємо почути. А коли буде ця інформація, коли ви вже можете дати оцінку цьому? Дивіться, станом на сьогодні, от на цю хвилину, є оголошені результати першого голосування за Чернівецького міського голови. Так, вже є затверджений протокол, ми вже знаємо дату проведення повторного голосування, так званого другого туру, це буде 29 листопада. І станом на зараз це є найпізніша дата по Україні. Тобто в більшості у всіх містах вибори проведуть повторні або на цих вихідних 15 числа, або 22-го. Можливо, ще хтось додався до нас на 29 листопада, проте поки в мене цієї інформації немає. Так само вчора Чернівецька міська територіальна виборча комісія встановила підсумки голосування до районної ради по 2 округах. Так, вони склали 2 протоколи. Проте, на жаль, сьогодні, після того, як вони транспортували ці протоколи до районної ТВК, один протокол пройшов перевірку і його затвердила районна ТВК, інший протокол повернувся назад до міської. Не повернувся, міська ТВК повернулася назад, і вона тепер мусить складати уточнений протокол по одному з округів. Нам також цікаво дізнатися цю причину, чому так сталося. Можливо, причиною цього є якраз те, що деякі дільниці не перераховані і щось не так з цифрами. От ми хочемо, щоб вони склали уточнений протокол і порівняти його з першим примірником протоколу, подивитися, в чому там є різниця. І всі в очікуванні вже встановлення результатів по голосуванню до обласної ради і все-таки результатів до міської ради, тому що це таке найбільш цікаве питання. Мені здається, якби вчора оголосили результати не до районної ради, а до міської ради, то сьогодні на ТВК би вже нікого не було. Тому що очевидно, що більшість людей, хто сидить зараз на ТВК з різних політичних сил, вони є зацікавлені в першу чергу в результатах виборів до міської ради. Проте, розумію, про терміни зараз говорити складно. Зараз комісія займається в ці хвилини складанням уточненого протоколу з районної ради, потім вони мали би переступити до складання протоколів щодо виборів обласної ради, і лише після того вони планують встановити підсумки голосування, оголосити результати виборів до міської ради. От скільки це може затягнутись по днях? Чи можеш якось спрогнозувати? Складно сказати, не берусь прогнозувати. Теоретично це можливо сьогодні, можливо це буде і завтра. Тобто говорити про якісь конкретні терміни я зараз не можу, тому що ми всі бачили, як працює комісія, і говорити про те, чи буде кворум, чи можливо його знову не буде, як це бувало попередніми днями неодноразово, так?
Щодо ніхто цього, не у мене може є питання. Як можна оцінити роботу міської виборчої комісії, наскільки вона справилась чи не справилась? Ми розуміємо, що були спочатку чинники, які впливали на те, скільки рахували голоси, але в загальному оцінка роботи міської комісії. Якщо ми беремо роботу комісії загалом від серпня місяця, коли її сформувала Центральна виборча комісія, то якихось критичних зауважень в нас не було, так? Вже от зараз, коли почався процес прийому документації від дільничних виборчих комісій після дня голосування, були певні проблеми. Суб'єктивні чи об'єктивні, це вже залежить, так? Тому що були причини пов'язані з ковідом, коли було проблематично скликати кворум, тому що багато членів були або вже з підтвердженими випадками ковіду, але Центральна виборча комісія не встигала так оперативно проводити заміни, або люди перебували на самоізоляції з підозрою, так. Проте були інші якісь чинники, коли на засідання приходило дуже багато представників різних політичних сил. На жаль, на ТВК не відбувалося реєстрації, перевірки цих осіб. Так? Тобто ніхто не перевіряв посвідчення, чи ця людина дійсно має право перебувати. І через таку велику кількість присутніх, я ні в якому випадку не кажу, що це погано, так? Тому що очевидно, що люди зацікавлені в цьому. Але все-таки, на мою думку, комісія мала би перевіряти цих людей, які до них приходять. І от через це таке велике скупчення людей, воно трохи все-таки затягувало роботу, тому що було багато різних вигуків, викриків зі сторони присутніх. Члени ТВК на це реагували, відповідали, відповідно не займалися тією роботою, якою би мали. Або перерахунком голосів, або зачитанням протоколів тощо. Ти зазначив, що під час того, як ТВК підраховувала голоси, то було багато посторонніх людей. Скажи, наскільки взагалі суб'єкти виборчого процесу, вони впливали десь на роботу виборчої комісії? Звучало неодноразово таке з різних джерел, що на членів комісії здійснюється тиск зі сторони політичних сил. Так? Проте тут, я думаю, вартує оцінку такому давати, власне, самим членам ТВК. Якщо вони відчували, що на них хтось тисне, змушує їх голосувати якось так, а не інакше, приймати якісь рішення, які суперечать тому, що вони би хотіли робити, то в першу чергу вони би мали про це заявляти. Так? Ми, як спостерігачі, не можемо знати, чи це було тиском на них, чи не було. Можливо, це також їхня думка, вони голосували чисто за покликом душі, серця і власного бажання. Так? Очевидно, що людей було багато, було намагання якось, мабуть, на них впливати, але говорити про якийсь умисний тиск і що вони піддавались на цей тиск, я не берусь. А чи можна говорити, що оці всі ймовірні впливи, вони могли вплинути на результати волевиявлення, наприклад? Чи члени ТВК, наприклад, голосували щодо якихось, наприклад, процедурних питань? Навряд чи. Я б не став казати, що це якось повпливало на волевиявлення, адже основне волевиявлення відбулось 25-го числа на виборчих дільницях. Так? Вже потім повторний підрахунок, це є, як ви зазначили, процедурна річ, коли члени ТВК виконують функцію ДВК і просто перераховують ці всі голоси, бюлетені, погашені, не погашені і так далі. Воно впливало на швидкість і оперативність роботи комісії, але навряд чи впливало на власне результати, тому що навіть коли були якісь заклики з приводу визнання бюлетенів дійсними чи недійсними, на щастя, члени комісії все ж керувалися не якимись закликами зі сторони присутніх, а виборчим кодексом і визнавали чи не визнавали ці бюлетені лише згідно того, як було написано у кодексі. Якщо порівнювати роботу міської виборчої комісії, наприклад, з роботою інших комісій в Україні, от ти зазначив, що у нас другий тур буде проходити найпізніше. От і також ти зазначив, що довго зараз все рахується. І чи можна порівняти через саме проміжок того, скільки голосували, ефективність роботи комісії і сказати, що у Чернівцях комісія, порівняно там з іншими комісіями в Україні, працювала найменш ефективно? Я б не брався так говорити, тому що не можу оцінити роботу інших територіальних виборчих комісій по Україні, бо я за ними не слідкував. У нас тут було надто багато різних подій, щоб ще приділяти увагу ТВК в інших областях. Говорити про те, що вони були найменш ефективними, я б не брався, тому що, як на мене, те, що така велика кількість дільниць пішла на перерахунок, це з однієї сторони проблема, а з іншого боку це показує те, що ТВК дуже скрупульозно ставилась до своєї роботи, так? Не хотіла, можливо, пропускати якісь проблемні питання, на які могла би закрити очі, проте вона цього не робила, тому що це було б теоретично порушенням. Так? Тому говорити про неефективність комісії я б не став.
Ну, одне з неоднозначних таких питань – це було питання Чорнівки. Як там завершилося, що проголосували? Чорнівка – це вже, мабуть, буде таким словом, на яке будуть реагувати всі, як мінімум в комісії, якщо не в Чернівцях загалом, так. Ми знаємо, що більшість бюлетенів по виборах по дільниці, яка розташована в селі Чорнівка, були визнані недійсними, так. Після того політична партія «Громадський рух Народний контроль» подала до суду на Чернівецьку міську територіальну виборчу комісію з приводу того, що рішення про перерахунок на цій дільниці було незаконним, і вони виграли цей суд. Проте територіальна виборча комісія прийняла рішення подавати апеляцію на рішення суду першої інстанції. От якраз сьогодні, власне, ця апеляція відбувалась, а може ще відбувається. Я думаю, що от ближчі кілька годин ми будемо знати результат і дізнаємося, власне, чи будуть в кінцевому результаті враховані протоколи, які принесла ДВК до ТВК, чи той протокол, який вже склала ТВК після перерахунку. Тому що мені особисто, наприклад, також дуже цікаво дізнатися, який буде результат тобто питання відкрите ще? Питання відкрите. Можливо, от в ці хвилини, можливо, десь апеляція завершилася, так? Але в мене, принаймні, цієї інформації поки немає. Ну, як я вже зазначила, є результати щодо виборів на міського голову Чернівців. Що ти очікуєш від другого туру? Чи можеш спрогнозувати явку, буде вона вищою чи нижчою, наприклад? Не беру спрогнозувати, тому що ми бачили доволі низьку явку в першому, в день голосування 25 жовтня, так. Я маю певні сумніви, що вона буде значно вищою. Так, тому можлива похибка як в сторону збільшення явки, так і зменшення, але якоїсь разючої, я сумніваюся, що буде якась разюча різниця. Так. Щодо моїх якихось особистих очікувань, я дуже хочу сподіватися, що встановлення результатів другого туру виборів, повторного голосування, не займе так багато часу, скільки займало встановлення цього голосування, яке досі ще не завершилось. Так? Хотілося б, щоб цей процес був трохи оперативнішим, тому що це все-таки оцей довгий процес, він трохи напружує усіх, і суб'єктів виборчого процесу, і членів територіальної виборчої комісії, і, власне, вже ЦВК, яке сюди своїх представників надіслало так, для допомоги чернівцям. Тобто ця ситуація нікому не є вигідна, ніхто в цьому не зацікавлений. Я дуже хочу, щоб процес відбувся не менш демократично, ніж 25 жовтня, і результати були встановлені оперативніше. Ну і на завершення, що зміниться для виборця, коли він прийде на виборчу дільницю голосувати за майбутнього мера? Зміниться в першу чергу те, що він отримає не 4 бюлетені, як це було 25 числа, а лише 1. І він буде дуже-дуже простий. Де буде лише 2 прізвища, не буде ніяких індексних форм, куди треба буде вписувати цифри. Так, треба буде просто поставити відзначку, яка і буде, власне, волевиявленням виборця. Тобто більш зрозумілим це буде цей процес? Так, це буде очевидний процес, очевидний бюлетень, в якому вже помилитися, допустити якусь несвідому помилку, власне, буде доволі складно. Богдане, я дякую, що ти прийшов сьогодні до нас на ефір. Ми будемо на цьому завершувати нашу розмову. Для глядачів нагадую, що ми спілкувалися з Богданом Стариком, координатором спостереження громадянської мережі «Опора за виборами» у Чернівецькій області. Говорили про результати виборів та про роботу виборчої комісії у Чернівцях. Також хочу нагадати, що Чернівецька територіальна виборча комісія оголосила результати першого туру виборів голови Чернівців. Найбільше голосів отримав кандидат від «Єдиної альтернативи» Роман Клічук. Друге місце посів кандидат від команди Михайлішина, Віталій Михайлішин. Команда Суспільного запрошує кандидатів у мери Чернівців Романа Клічука та Віталія Михайлішина до участі у проєкті «Виборчий округ. Дебати». Це студія сьогодні головне. У Чернівецькій обласній лікарні встановили газифікатор для подачі кисню. Про це Суспільному Буковини сказав виконувач обов'язки гендиректора обласної лікарні Сергій Цинтар. За його словами, кисень безперебійно подаватимуть в усі відділення медзакладу. Понад 800 тисяч гривень на газифікатор виділили з обласного бюджету. Через труби кисень подаватимуть у палати, через точки доступу з кранами. Наразі до газифікатора вже під'єднали інфекційне та пульмонологічне відділення. За останній період у нас дуже побільшало хворих важких в реанімаційному відділенні на дотації кисню і побільшало хворих в інфекційному відділенні. І ті кріоциліндри, які у нас були встановлені, не вистачало для забезпечення подачі кисню для цих хворих.
За минулу добу в області підтвердили 398 нових випадків інфікування коронавірусом. Водночас у 184 людей одужання підтвердили. Лабораторний центр дослідив 1410 зразків аналізів. Про це Суспільному Буковини сказала директорка департаменту комунікацій Чернівецької облдержадміністрації Вікторія Гатрич. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 26 699 випадків зараження COVID-19. 11 827 людей одужали, 538 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Кіцманському та Сторожинецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За минулу добу в області померли 9 людей з підтвердженим COVID-19. У Чернівцях приблизно 20 багатоквартирних будинків залишилися без теплопостачання через витік на тепловій магістралі. Про це у коментарі Суспільному сказав директор Чернівці теплокомуненерго Олександр Меленчук. Витік на магістралі трапився на вулиці Головній. Олександр Меленчук каже, місце прориву шукали від понеділка. Розкопували міжбудинковий проїзд, бо прилади не фіксують витік. Аварійний отвір, який утворився в трубі, він де знизу труби попадає в землю, і він не парує, нічого немає. Немає ні пару, немає ні води в лотках, нічого немає. Ну є витік тут, тому що ми закрили ділянку цю, і ми бачимо, що тут 10 кубометрів, приблизно 10 метрів кубічних витікає в годину. Такого випадку, тут тільки вже працює, такого випадку у нас не було. Щоб скільки шукати і не могли знайти де-що. Тут все підприємство шукає цей витік. О 17-й годині витік знайшли. Олександр Меленчук каже, відтак теплопостачання зможуть відновити після 21-ї години. Після короткої реклами продовжить програму «Сьогодні головне» та обговорить разом із гостем студії, які вакцини будуть в Україні та як організувати безпечний візит на щеплення, моя колега Марія Мороз. Не перемикайте. Оплачуйте комунальні послуги, користуючись телефоном. Ви пенсіонер? Або отримуєте соціальну грошову допомогу від держави? Відтепер ви можете сплатити за комунальні послуги за телефоном. Увага! Для сплати комунальних послуг саме ви маєте зателефонувати на гарячу лінію свого банку. Банк не може телефонувати вам з даного приводу. Не надавайте своїх даних невизначеним особам. Як сплатити за комунальні послуги за телефоном? Крок 1. Телефонуйте на гарячу лінію вашого банку. Крок 2. Проходите телефонну ідентифікацію за умовами, визначеними вашим банком, відповідаючи на запитання. Крок 3. Після ідентифікації особи працівник банку отримає від вас інформацію про перелік житлово-комунальних послуг, які ви бажаєте сплатити дистанційно, та необхідні дані для проведення оплати послуг з вашого рахунку. Крок 4. Банк інформує вас СМС-повідомленням про проведену оплату житлово-комунальних послуг. Комісія уповноваженим банком за сплату комунальних послуг не стягується. Оплачуйте комунальні послуги, користуючись телефоном. В Україні триває вакцинація від грипу. До підсезону 2021 в Україні поставлено 665 тисяч доз вакцини проти грипу. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Про те, які вакцини будуть в Україні, як організувати безпечний візит на щеплення під час пандемії, поговоримо сьогодні з Анютою Сидорчук, лікаркою-інфекціоністкою. Вітаю вас! Вітаю. Також нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви маєте можливість поставити запитання чи висловити свої думки з приводу теми ефіру. Для цього напишіть повідомлення на наш студійний Viber за номером 099 228 57 65. Номер Viber ви також маєте можливість бачити на своїх екранах. Найцікавіші думки та питання я озвучу протягом ефіру. Отже, пані Анюто, зараз в Україні триває вакцинація від грипу і зараз також пандемія. Розкажіть, наскільки це вплине взагалі на ситуацію, на епідемічну ситуацію на Буковині? Добре відомо, що сезонний грип щороку циркулює в різних країнах світу, в тому числі в Україні, у країнах Північної півкулі, саме в період з жовтня по березень приблизно щороку. Тому
вакцинація була і залишається дієвим інструментом для специфічного попередження цієї недуги. Цьогоріч накладається відбиток і тягар нової інфекційної хвороби, імерджентної, коронавірусної. На жаль, одночасне захворювання на COVID-19 та грип може підвищити смертність у 3 рази. Тому ми говоримо про необхідність вживання таких заходів, як вакцинація певним когортам, групам населення, для яких це є вкрай важливо. Розкажіть, чи можливо у вас є дані, скільки зараз, станом на зараз, хворих, можливо, госпіталізовано до лікарень через грип, от саме з таким діагнозом? Наразі не встановлено ще поки циркуляцію грипу. Наскільки мені відомо, звичайно, щодня ці дані моніторуються, виникають нові випадки захворювань. Респіраторна група інфекцій, респіраторні інфекції вже почали циркулювати поміж людей, однак, наскільки мені відомо, грипу ще не ідентифіковано. Однак, за прогнозами експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, на території України можуть циркулювати одночасно 4 різні штами вірусу грипу. Це перший вірус типу А – Гуангдон Маонан H1N1. Це H1N1 циркулював як Каліфорнія, каліфорнійський грип, свиний у 2009 році. Другий вірус грипу штам H3N2 Гонг-Конг і 2 типи вірусу грипу Б. Це Вашингтон, лінії Вікторія, і Пхукет, лінія Ямагата. Тобто 4 одночасних різних вірусу грипу можуть циркулювати поміж людей у прийдешній сезон 2020-2021 років. А якщо говорити про вакцинацію, чи ефективна вакцина, одна вакцина від грипу проти цих всіх 4 штамів? Так вона йде? Так, існують 4-валентні вакцини, які забезпечуватимуть, така їхня мета, імунітет від цих 4 типів вірусу грипу в людини. Пані Анюто, ми попередньо записали коментар людини, яка вже вакцинувалася від грипу. Ми запитали про його мотивацію. Давайте послухаємо. Я вакцинувався не перше. Я не можу сказати зараз точно, але десь декілька років вже щороку вакцинуюся від грипу. Я не можу пригадати, щоб я серйозно хворів на грип. Так, застуда, звичайно, якась була. Я вважаю так, що вакцина діяла, і особливо зараз, коли є ризик захворіти на коронавірус, то і одночасно на грип, то хоча б берегтися від чогось, це вже якийсь буде плюс і більший захист. В коментарі В'ячеслав зазначає, що зараз є і коронавірус, і грип, і від грипу можна захиститися, це вакцинація. Він каже, що для цього він і вакцинувався. Скажіть, чи допоможе вакцина від грипу захиститись від коронавірусу? Ні, тому що процес виготовлення вакцини, мета створення полягає в тому, що відбираються, це є технологічний тривалий процес, він може займати до 2 років як мінімум, і відбираються антигени і часточки того вірусу, проти якого планується синтез антитіл в організмі людини після введення. Більш того, різні люди по-різному відповідають, так би мовити, на введення вакцини, і навіть у деяких людей антитіла можуть вироблятися у значній кількості, в достатній, а в інших людей цей титр може бути не такий високий. Тому ми говоримо, що все персоналізована медицина, всі люди є різними, однак треба виділити ті групи людей, когорти, кому рекомендовані такі вакцини, щеплення від грипу насамперед. Як від грипу, так, до речі, і від пневмококової інфекції. Тому що як грип, так і пневмококова інфекція у людей з хронічними захворюваннями легень, у хворих на бронхіальну астму, у хворих на цукровий діабет, у хворих з хронічними нирковими захворюваннями, з мозковими проблемами, серцево-судинними захворюваннями, так само можуть приводити до серйозних наслідків,
якщо не допомогти організму побороти інфекцію краще і швидше. Вакцинація не може вберегти абсолютно, обнулити ризики не може. Однак антитіла, які вже циркулюватимуть в крові людини, коли вона може підхопити вірус, зробить таким чином, що швидше нейтралізує вірус, і, відповідно, хвороба буде перетікати не так тяжко. Це є основна мета. Це полегшити, або взагалі забезпечити відсутність захворювання, або мінімізувати наслідки і полегшити перебіг. Тому що коли є антитіла готові в організмі людини, зустрічаються з антигеном, вони нейтралізують. І всі ті патологічні реакції, процеси, ускладнення, вони певним чином нівелюються. Обнулюється. Пані Нюта, я хочу підсумувати вашу відповідь. Тобто ви кажете, що кожна людина по-різному вона реагує на вакцину. Все залежить від того, скільки антитіл ця вакцина викликала. І відповідно до того можна говорити про ефективність цієї вакцини. Тобто одна людина може взагалі не захворіти, бо в неї є достатньо антитіл, в іншої людини менше.Тобто вона може хворіти, але в неї перебіг хвороби буде не таким важким, і вакцина все одно ефективна, попри те, що людина може захворіти. Так, може відбуватися легкий перебіг. І, власне, ці всі постулати, які я зараз коротко навела, озвучила, вони викладені і озвучені, доносяться до нас фахівцями Центру громадського здоров'я України. А чи безпечно зараз вакцинуватися? От карантин все-таки, тобто це може збільшити якраз ризики того, що людина може інфікуватися, наприклад, коли прийшла саме на щеплення. От що ви про це думаєте? Скажімо так, якщо людина належить до групи ризику, потрібно обговорити зі своїм сімейним лікарем переваги, недоліки, момент вакцинації, тому що треба прийняти зважене, виважене рішення разом з своїм лікарем. Якщо лікар вбачатиме необхідні тести, лабораторні, дослідження, їх потрібно виконати. Підходити до цього процесу усвідомлено, розважливо і завчасно. Крім того, дотримуватися усіх неспецифічних пересторог, тому що обидві інфекції, які ми говоримо, інфекційні хвороби, як грип, так і коронавірусна інфекція, вони належать до групи респіраторних інфекцій, перш за все. Тому всі заходи перестороги і профілактики, превенції, недопускання інфікування однакові. Це соціальне дистанціювання, це масочний режим, це миття рук, антисептики та інше. Вітаміни, збалансоване харчування, достатній сон і уникати скупчень людей і відвідувань пацієнтів без засобів індивідуального захисту. Ми маємо ще один коментар про те, як організовано саме вакцинація у закладах у Чернівцях. Давайте його послухаємо. Щеплення і дітей, і дорослих проводиться в поліклініках за місцем помешкання, тобто в закладах первинного рівня надання медичної допомоги. І кабінети щеплень організовані так, і робота кабінетів щеплень організована так, щоб між пацієнтами, які приходять для проведення щеплень, був мінімальний контакт з іншими людьми, які можуть виявитися в цій поліклініці з приводу захворювання. Тому для того, щоб безпечно провести щеплення, для того, щоб мінімально контактувати з іншими пацієнтами, необхідно спочатку зізвонитися зі своїм сімейним лікарем, для того, щоб вибрати зручний час для себе і для сімейного лікаря візиту до поліклініки. Ми розглядали інші можливі варіанти. І День здорової дитини, до прикладу, коли день, який відводиться тільки для відвідувань здорових дітей, або організовуються окремі входи, якщо це дозволяє поліклініка, і розміщення кабінету щеплень, для того, щоб пацієнт заходив з вулиці, минаючи коридори поліклініки, уникаючи таким чином контакту з іншими хворими. Якщо дотриматися правил і з свого боку, і з боку закладу охорони здоров'я, де буде проводитися вакцинація, то шанси заразитися не більше, взагалі мінімальні. Також почули коментар, що зараз робиться в закладах, де проводять щеплення, щоб все-таки мінімізувати випадки зараження коронавірусом. І в контексті ефективності щеплень від грипу, наскільки це захищає людей, в мене є запитання до вас, чи всім показано робити вакцинацію від грипу? Чи є, можливо, категорії населення, кому це не дуже підходить, скажімо?
Ми швидше виділяємо категорії населення, котрим це потрібно. Це є перша група клінічного ризику. Я назвала цих групи пацієнтів, сімейні лікарі, терапевти, інфекціоністи, це все добре відомо. І є група епідеміологічного ризику, до яких належать медики, лікарі, наші герої, медичний персонал, вихователі, вчителі, працівники Нацполіції і військовослужбовці, оскільки вони, як і медики, є згрупованим колективом, а лікарі і медичний персонал, він безпосередньо працює з інфекційними хворими, тому їм захист потрібен в першу чергу. Щоб вакцинуватися, людині потрібно купити вакцину за власні кошти. Ви перелічили категорії населення, яким потрібно вакцинувати. Чи вони платять за цю вакцинацію? Ну, наприклад, лікарі, бо я читала на сайті Міністерства охорони здоров'я, що міністерство передавало в лікарні вакцину для медичного персоналу. Тому в мене виникло це запитання. Під час минулих сезонів лікарі окремих, це я знаю так би мовити, не моя компетенція пряма, однак знаю, що отримували вакцини від грипу і директори закладів лікувальних щеплювали свій персонал. Тобто це лягало на плечі відповідальної особи, головного лікаря, директора, як це зараз кажуть, по-різному. Це вирішувалося на рівні закладу. Стосовно ситуації наразі, ми читали про такий коментар міністра. Сподіваємося, це будуть не просто слова і, можливо, і в кращому випадку наші лікарі отримають таку вакцину безкоштовно. А скажіть, будь ласка, коли ця вакцина має надійти, чи вона, можливо, надійшла в заклади, і чи вже розпочалась вакцинація, наприклад, медиків від грипу? Не можу відповісти на це запитання. Чи розпочалася? Це більше до інших, мабуть, не до науковців, не до лікарів практичної системи. А ви, наприклад, вакцинувалися від... Так, я вакцинувалася впродовж останніх 5 років щороку, і всю свою родину так само вакцинувала. І цього року теж? Цього року ще ні. У нас також є коментар щодо того, скільки вакцин зробили у дитячій поліклініці і яка динаміка зараз. На території дитячої поліклініки провакциновано за період десь середини жовтня, тому що тільки з'явилась вакцина, 187 людей. Дітям можна вводити з піврічного віку, 0,25 вводиться, тобто половинна доза. Це до 3 років. А далі вже можна вакцинуватися звичайною дозою 0,5 мл. Вакцини різні. Вакцини і виробництво Франція – це Ваксігрип, це Інфлувак Нідерланди, GC-Flu Корея, тобто різноманітними вакцинами щеплюються, але цього року слід відмітити, що дуже активно люди вакцинуються і потік все більше і більше. Шукають вакцину, наразі лише би вистачило тієї вакцини в аптечних мережах. Пані Аліна зазначає, що цього року люди активно вакцинуються від грипу, активніше, ніж минулого року. От що потрібно знати людям, якщо, наприклад, я вирішила, що я хочу вакцинуватися, що мені потрібно зробити першочергово і який стан здоров'я у мене має бути? Чи є якісь, можливо, симптоми, які мені, можливо, забороняють вакцинуватися саме зараз, от коли я хочу? Вакцинація є серйозним втручанням в імунну систему і має прийнятися таке рішення виважено. Існують протипокази до вакцинації. Насамперед, це алергія на курячий протеїн білок, випадки харчової алергії в анамнезі людини. Це інфекційне гостре захворювання, це низка інших імунодефіцитних станів, які є протипоказами залежно від типу вакцини. А, наприклад, якщо у мене є незначна температура, чи можу я в цей день, наприклад, вакцинуватися? Чи, можливо, я кашлюю? От маються на увазі такі симптоми? Такі рішення приймаються лікарем, сімейним лікарем. Якщо необхідна консультація імунолога, вона має надаватися. Відбувається огляд людини, опитування, класичне клінічне обстеження. І на підставі даних, результатів
огляду людини приймається рішення, чи можна їй зараз вакцинуватися, чи варто зачекати, одужати, наприклад, остаточно, чи доздати певні тести. Тому це рішення не є виключно рішенням пацієнта, воно приймається спільно з лікарем. Тобто ви хочете сказати, що не зразу потрібно сьогодні, ви вирішили, наприклад, вакцинуватися, не зразу купляти вакцину, а спочатку проконсультуватися з лікарем, чи стан здоров'я дозволяє мені сьогодні вакцинуватися, і після цього купити вакцину і вже поїхати вакцинуватися? Або придбати її за власний кошт і тоді обговорити питання вакцинації, домовитися про зустріч і прийти на огляд, і за наявності показів і відсутності протипоказів можна провести таке щеплення. А скажіть, як цю вакцину зберігати? Це ж людина сама її купляє, відповідно, є якийсь час, за який вона має, наприклад, вакцинуватися? День, чи вона може там 2 дні вакцину, наприклад, тримати у себе вдома? Розкажіть про це. Вакцинні препарати повинні перебувати в певному режимі. Це температурний так званий холодовий ланцюг біля 4 градусів плюс 2-4. Не заморожуючи і не допускаючи перегрівання вакцини, оскільки може руйнуватися структура препарату і, відповідно від того, неправильного зберігання може падати ефективність вакцинації. А вона Це може бути варто шкідливою, уваги. якщо її неправильно зберігали, а потім, наприклад... Шкідливою тільки таким чином, що вона неефективна. Нашкодити вона не може прямо, якщо немає протипоказів до компонентів вакцини. Ми також сьогодні побували у аптеках Чернівців, також запитали у фармацевтів, чи є зараз вакцина у аптеках, чи була вона. Давайте послухаємо, що вони нам сказали. На даному етапі немає вакцини, але в принципі вже доступна до замовлення, і ми відповідно замовили. Не було на постачанні цієї вакцини, взагалі не було вакцини, і за рахунок цього їх немає в аптеці. Очікуємо на вакцину Ваксігріп, вона в районі 300 гривень буде коштувати. Чекаємо з дня на день, бо вона появилась одна єдина на фірмі, на постачанні, і відповідно ми її чекаємо. Зараз в наявності немає вакцини, тому що вакцина Ваксигрип вже не буде поступати до кінця року вже. Можливо, вже буде в наступному році. А інші виробники, корейський якийсь виробник пропонують, але ще ми не отримали їх. Я думаю, що це сезон, тому що це вже кінець осені, вакцинація проводиться раніше. У нас була оця Ваксигрип, то вона була приблизно 300 гривень. У мене на основі цього матеріалу є до вас декілька питань. Перше, наскільки доступною є вакцина у цьому сезоні через те, що от в аптеках є таке, що вакцини немає? Ви самі відповіли. Мабуть, або вона поступила в недостатній кількості, або її розкупили. Але ми чули від представника Центру громадського здоров'я, міністерства про те, що є дефіцит вакцин від грипу на ринку, на світовому ринку. Це не є питання України, це є така ситуація, загальна тенденція. Знову ж таки, вакцина від грипу не є панацеєю від коронавірусної інфекції. Це варто запам'ятати. І дотримання всіх тих простих правил, про які ми вже говоримо скоро рік, вони допоможуть уникнути ризику, мінімізувати ризику, уникнути захворювання як на коронавірусну інфекцію, так і на грип. А певним групам населення вакцинація є показаною і необхідною. Це варте уваги. Пані Анюто, тобто, за вашими словами, я розумію, що вакцинуються від грипу ті люди, які встигнуть вчасно купити вакцину, тому що в нас є дефіцит. Вакцинація не показана кожній людині від грипу. Вона показана групі клінічного ризику і групі професійного епідеміологічного ризику. На грип хворіли щороку, це є сезонне захворювання, і воно для молоді, для людей, які не мають, навіть старші, які не мають хронічних захворювань, цукрового діабету тощо, не є надто небезпечним, скажімо, порівняно з коронавірусною інфекцією. Тому не варто панікувати, а зважливо приймати рішення стосовно методів профілактики грипозної інфекції та коронавірусної, оскільки вони зараз будуть циркулювати поєднано.
Також в коментарі зазначалося, що немає вакцини, можливо, через те, що зараз не сезон, кінець осені і вже пізно вакцинуватись. Як ви можете це прокоментувати і чи є проміжки часу, коли потрібно саме вакцинуватися? Вакцинуватися від грипу названим групам клінічного ризику, епідеміологічного ризику зараз ще не пізно. Не пізно. Коли тому починається сезон, коли закінчується? Рекомендують починати вакцинацію від грипу в жовтні, в листопаді, можна навіть в грудні. І якщо епідемії ще немає, навіть в січні. Тобто це залежить від рівня епідемічної інтенсивності процесу. Угу. А розкажіть, наскільки часу діє вакцини? От ми звикли до того, напевне, що коли ми вакцинуємося, то це або на все життя, знаєте, одна прививка, або там на багато років, і там повторно ми вже в юності проходимо. От як з вакциною від грипу? Доведено науковцями, що до 6 місяців, рідко до року. Тому групам клінічного ризику рекомендовано щороку щеплюватися від грипу. Стосовно тих актуальних штамів, які циркулюватимуть, нових. Пані Анюто, і на завершення, мені здається, що актуальне запитання. Зараз ви зазначили, що можна одночасно хворіти коронавірусом і грипом. Взагалі, чи можна розрізнити людині самостійно симптоми хвороби, якою там людина хворіє, і що робити в такому випадку? Коли у тебе є симптоми? Самостійно людина не розбереться, чи в неї грип, чи коронавірусна інфекція, зазвичай. Хіба уважна людина, яка пам'ятає, як вона хворіла в минулому на грип. І якщо якісь нові ознаки, відсутність нюху, смаку, задишки і так далі, вона може запідозрити, що це нова респіраторна інфекція, така коронавірусна. Лікарі не завжди можуть чітко вказати. Поєднання інфекцій може бути, ми знаємо про багато випадків коінфекцій, і це, безумовно, обтяжує перебіг і є несприятливим. Тому я закликаю всіх буковинців берегти своє здоров'я, вживати всіх заходів превенції, а специфічним групам ризику обговорити питання вакцинації від грипу та пневмококової інфекції своїм лікарем, якому ви довіряєте, своїм сімейним лікарем. Пані Анюто, на цьому будемо завершувати. Я дякую, що ви долучилися до розмови. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про те, які вакцини будуть в Україні та як організувати безпечний візит на щеплення під час пандемії з Анютою Сидорчук, лікаркою-інфекціоністкою. Для вас працювала ведуча Марія Мороз. Дякую, що були з нами. Далі дивіться, якою буде погода на території Чернівецької області завтра, а також новини румунською мовою. Залишайтеся Суспільним та до зустрічі в ефірі. На території Чернівецької області 13 листопада впродовж дня буде хмарно, без опадів. Температура повітря вночі +3, +4 градуси за Цельсієм. Вдень температура повітря становитиме 5-6 градусів тепла. Вітер південно-східний 2-3 метри за секунду. Атмосферний тиск повітря 755 мм ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря 78%.